Pasukan Rusia terus merangsek maju mendekati Kupiansk dan menetralkan sekitar 30 tentara Ukraina di daerah Kupiansk selama sehari terakhir. Di arah Kupiansk, unit-unit kelompok pertempuran barat memaksa musuh mundur. Kerugian tentara Ukraina berjumlah 30 personel, 1 kendaraan tempur infanteri, 4 kendaraan bermotor, 2 kendaraan buatan AS. Sistem artileri M777 dan peluncur roket ganda Vampire buatan Ceko, demikian dilansir Kementerian Pertahanan Rusia 20 Maret. На Белгородском направлении российские подразделения продолжают проведение мероприятий по недопущению проникновения диверсионно-разведывательных групп ВСУ на приграничную территорию. В результате ударов авиации и огня артиллерии по скоплению живой силы и техники ВСУ в районе населенного пункта Козинка противник потерял до 40 военнослужащих, 2 боевые машины пехоты и 3 автомобиля. В результате ударов авиации и огня артиллерии по скоплению живой силы и техники ВСУ в районе населенного пункта Козинка противник потерял до 40 военнослужащих, 2 боевые машины пехоты и 3 автомобиля. Angkatan Bersenjata Ukraina 20 Maret mencatat 80 kontak senjata terjadi dalam 24 jam terakhir. Rusia meluncurkan 4 rudal dan 86 serangan udara, 114 serangan dari sistem salvo roket. Ukraina menggagalkan 10 serangan balik Rusia di arah Kupiansk dan 14 serangan balik di arah Liman. Di arah Avdiivka, pasukan Volodymyr Zelensky berhasil menghalau 13 serangan musuh di wilayah pemukiman Berdichi, Orlivka, Tonenke, Nevelsky di wilayah Donetsk, demikian keterangan staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina. Angkatan Udara Ukraina menyerang 9 daerah terkonsentrasinya personel, senjata, dan perlengkapan militer Rusia. Unit pasukan misil menimbulkan kerusakan pada titik kendali, 3 area konsentrasi personel, dan 1 alat pertahanan udara musuh. Staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina 20 Maret, melansir Rusia kehilangan total 433.090 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 700 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Menurut laporan tersebut, Rusia juga kehilangan 6.828 tank, 13.058 kendaraan tempur lapis baja, 14.198 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.714 sistem artileri, 1.017 sistem peluncuran roket ganda, 721 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.355 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga belum ada tanda-tanda perdamaian. Pasukan Rusia menghancurkan tim Ukraina di Kozinka, wilayah Belgorod, perbatasan Rusia. Jet tempur Rusia menjatuhkan bom FAB-500 ke persembunyian musuh. Rusia menghancurkan sekitar 40 militan Ukraina dan 2 kendaraan tempur infanteri, mencegah provokasi baru Kiev di dekat perbatasan dengan wilayah Belgorod, kementerian tersebut melaporkan. Di arah Belgorod, pasukan Rusia melanjutkan tindakan untuk mencegah kelompok subversif, pengintaian Ukraina memasuki wilayah perbatasan. Serangan udara dan tembakan artileri terhadap prajurit dan peralatan Ukraina yang terkumpul di distrik perbatasan Ukraina dekat pemukiman Kozinka di wilayah Belgorod hancur saat sebanyak 40 personel, 2 kendaraan tempur infanteri, dan 3 kendaraan bermotor, demikian dilansir Kementerian Pertahanan Rusia melalui pernyataan resmi 20 Maret.
Brigade kelima Korps Angkatan Darat Donetsk pertama melanjutkan serangannya di Krasnohorivka. Semua senjata yang tersedia digunakan untuk mendukung kelompok penyerang. Awak sistem rudal anti-tank Brigade kelima berhasil mengenai tank musuh yang menembaki pasukan kami. Hampir bersamaan dengan ini, penerbangan kami menyerang markas sementara musuh di pabrik menggunakan FAB-1500 dengan UMPC, dan kru drone FPV menghancurkan pos komando dan benteng musuh di daerah berpenduduk, demikian pernyataan resmi militer Donetsk 20 Maret. Serangan besar-besaran melemahkan efektivitas tempur dan kondisi moral psikologis pasukan pendudukan Ukraina, sehingga menjamin keberhasilan serangan, tambahnya. Sementara itu, pasukan Rusia menyerang unit tentara Ukraina di wilayah Donetsk, menghancurkan lebih dari 215 tentara musuh dan 5 kendaraan tempur selama sehari terakhir. Di arah Donetsk, unit-unit kelompok pertempuran selatan mengambil lokasi dan posisi yang lebih menguntungkan dan menimbulkan kerusakan terhadap formasi serangan udara ke-79 tentara Ukraina, Brigade Mobil Udara ke-46 dan Pertahanan Teritorial ke-118 di dekat pemukiman Novomihailovka, Razdolovka dan Georgievka di wilayah rakyat Donetsk. Republik. Tentara Ukraina kehilangan lebih dari 215 personel, 3 tank, 2 kendaraan tempur infanteri dan 4 kendaraan bermotor, demikian dilansir Kementerian Pertahanan Rusia 20 Maret. Dalam serangan balik baterai, pasukan Rusia menghancurkan sistem artileri self-propelled Krab buatan Polandia, 2 sistem artileri bermotor Gvozdika, sebuah howitzer D-30 dan sebuah senjata anti pesawat S-60. Militer Rusia menggempur pertahanan Rusia dengan roket pembakar matahari TOS-1A. Ukraina memanfaatkan kelebatan hutan menuju Artemovsk atau Bakhmut untuk menyerang pertahanan Rusia. Namun rencana itu sia-sia. Sistem penyembur api berat TOS-1A, Solnsepek, dipandu drone pengintai Obspen ke-58 membuat musuh tak bisa bersembunyi. Kali ini tidak ada yang lolos, demikian keterangan video militer Donetsk, 19 Maret. Sementara itu, pasukan Rusia berhasil memukul mundur 6 serangan balik tentara Ukraina di daerah Avdiivka, dan melenyapkan sekitar 125 tentara musuh dalam sehari terakhir. Pasukan Rusia berhasil menghalau 6 serangan balik oleh kelompok penyerang dari Brigade Mekanis ke-47, ke-53 dan ke-59 tentara Ukraina di dekat pemukiman Pervomaiskoye, Tonenkoye dan Berdichi di Republik Rakyat Donetsk. Musuh kehilangan sebanyak 125 personel, 2 kendaraan tempur lapis baja dan 5 kendaraan bermotor, demikian dilansir Kementerian Pertahanan Rusia 20 Maret. Сегодня была поставлена боевая задача на уничтожение нескольких опорных пунктов в разных точках живой силы противника на южно-донецком тактическом направлении. После получения боевой задачи был выполнен взлет и полет в район цели. Выполнение боевой задачи осложнялось усложнением метеорологических условий в районе цели. После оценки метеорологических условий и возможности выполнения боевой задачи экипажем, было принято решение на продолжение выполнения полетного задания. И после пролета начала боевого пути по команде штурмана был применен маневр кабрирования с дальнейшим применением неуправляемых средств поражения по живой силе противника. Далее был выполнен отворот и полет на следующее начало боевого пути, на следующую цель с дальнейшим применением неуправляемых средств поражения. После выполнения отворота и возврата на точку был произведен доклад передовым авиационным наводчикам о поражении живой силы и опорного пункта в целом. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні черговий Рамштайн, зустріч країн, які підтримують нашу оборону, наш захист від російського терору. Це продуктивна зустріч, є результати. Міністр оборони України Умєров брав участь, чекаю його детальну доповідь. Зараз можна сказати кілька речей.
Будуть нові оборонні пакети, зокрема дефіцитна артилерія. Нові держави приєднуються до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів. Дякую всім. Звичайно, залишається незмінним пріоритет щодо ППО, РЕП та дронів. Дякую всім країнам, які реально працюють, щоб цей наш пріоритет був наповнений відповідним змістом. Українські дрони вже дають сильні результати. І маємо значно зміцнити міжнародний компонент співпраці. Фронт повинен відчути наше посилення щодо дронів. Я вдячний усім учасникам Рамштайну і Сполученим Штатам, міністру Остіну за лідерство. Також хочу сьогодні відзначити Німеччину за анонсований оборонний пакет – $500 мільярда євро. Артилерія та бронетехніка. Ми дуже цінуємо німецький внесок в захист українських життів і нашої незалежності. Провів нараду щодо нашої міжнародної роботи в березні-квітні. Готуються до підписання нові безпекові угоди з партнерами. Будуть і нові юридичні кроки для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Важливо, щоб цей рух до справедливості мав постійну енергію, постійне посилення. Я вдячний кожному в команді нашої держави та в усіх міжнародних інституціях, хто заради цього працює, заради справедливості. Російська держава, її керівництво та кожен воєнний злочинець повинні відповідати за все, що вони роблять, і, зокрема, відповідати саме в юридичній площині. Світ повинен бачити, як міжнародна юстиція працює у відповідь на агресію і терор. Лише один приклад зараз. Сумщина. Наш регіон, який межує з російською територією. І це постійні російські спроби заведення ДРГ, постійні терористичні обстріли та удари. Наші прикордонні села російська армія намагається просто спалити до руїн. Лише від початку цього березня і по сьогодні російська авіація скинула лише на громади Сумщини вже майже 200 керованих бомб. Просто по селах, по містах, по цивільній інфраструктурі. Очевидна необхідність для України посилити нашу ППО таким чином, щоб унеможливити цей терор на Сумщині, на нашій Чернігівщині, Харківщині, в Донецькій області, на Луганщині, в південних наших регіонах, всюди, де це потрібно. Відповідні системи є у партнерів. Максимальне прискорення потрібне. І щодо F-16 також. Я дякую всім, хто допомагає. Важливо, щоб великі країни, які мають необхідну зброю, дійсно були великими у захисті життя. Не тримали цю зброю десь там на складах чи зберіганні, а щоб патріоти та все інше реально працювало для порятунку життів людей. Хочу відзначити сьогодні воїнів нашої Державної прикордонної служби України. Всі, хто знищує російських диверсантів, знищує їхні дрони, допомагає людям в прикордонних громадах України. Зокрема, відзначу воїнів Сумського загону, головний сержант Антон Шеремет, який разом з побратимами нещодавно відбив атаку російських ДРГ. Дякую за хоробрість. Старший сержант Юрій Васильєв та капітан Руслан Кравченко, дякую вам, хлопці, за допомогу місцевим під час обстрілів з території Росії. Також Чернігівський прикордонний загін, сержант Володимир Ігнатенко та старший сержант Юрій Павленко. Хлопці протидіють російським безпілотникам, захищають наших людей від ударів окупанта. Також Харківський прикордонний загін, старший солдат Владислав Байдуков, головний сержант Владислав Гуренко. Дякую за ефективність вам, хлопці. І також відзначу прикордонників бригади гвардії наступу «Сталевий кордон», які із іншими підрозділами Сил оборони разом б'ються на фронті і охороняють наш державний кордон. Особливо заслуговують на нашу вдячність цими тижнями старший солдат Роман Дубовський та сержанти Олег Кислий і Владислав Якименко, а також штаб-сержант Євген Дорошенко. Дякую вам, воїни, та усім вашим побратимам. Ще одне. Говорив сьогодні з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем і про оборонну підтримку нашої держави, і про відносини з Євросоюзом, з державами-членами. Готуємось до засідання Європейської ради і до важливих європейських рішень цього року.
економічних, зокрема щодо продовження лібералізації торгівлі України з Євросоюзом. Це один із життєво важливих елементів нашої стійкості у час захисту від російської агресії. І політичні рішення теж готуємо. Зокрема, для нас в Україні та для усієї Європи принципово, щоб реальні переговори щодо членства України почались в червні без затримок. І це буде правильний політичний сигнал, що Європа достатньо міцна і точно не піддасться російському тиску. Дякую всім світі, хто нам допомагає. Слава усім нашим людям, які б'ються і працюють заради України. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.